Європейська площа сьогодні стала майданчиком євроінтеграції. Там активісти розповідали городянам про переваги асоціації України з ЄС, угода про яку частково набула чинності 1 листопада. За словами ініціаторів заходу, мешканці Дніпропетровська мало знають про зміст міжнародного документа. Тож акція покликана простою мовою розтлумачити жителям найголовніші пункти. Прихильники євроінтеграції додають, що люди дуже звикли до корупції і постійного порушення законів в Україні. Тож закликають усіх змінювати власний формат життя. Найбільше зацікавленим роздавали листівки. Символом заходу став синьо-жовтий футбольний м'яч, який у рамках проєкту подорожує містами України. Цей м'яч побував у Києві, Харкові, Хмельницькому, Черкасах, Дніпропетровську і Харкові. Далі він буде також подорожувати іншими містами України. Ми передаємо свою естафету в місто Вінниця. Особисто я, наприклад, хочу донести це те, що люди мають зрозуміти, що мало хто взагалі читав асоціацію, де 1 листопада імплементація добулася, тепер асоціацію іде, мають процеси. Да? Люди мають прочитати хоч якусь частинку, цікаво їм. З аграрної промисловості, там, можливо, з виробництва, з політики, медицини, як ми будемо жити завтра. Це важливо, тому що не всі розуміють, наскільки важливо вхождення України в Євросоюз, і усвідомлення, як би, громадян України буде дуже, в принципі, полезним.